Відновити середньовічну спадщину та зробити її привабливою для туристів узялися у Надвірнянській громаді, що на Прикарпатті. Тут аж два замки – Пнівський та Краснодвір. Обидва занедбані та потребують відновлення. А у громаді впевнені, якщо виграють конкурс «Наша громада», то вже через 5 років ці об'єкти стануть відомими на всю країну. Надвірнянська громада, що розташувалася у передгір'ї Карпат, торік об'єднала 12 сіл, а це 44 тисячі жителів. Села гірські та важкодоступні, тож спершу узялися до ремонту доріг. У більшості сіл оновили вуличне освітлення та організували збирання побутових відходів. А ще тут дбають про історичну спадщину і мають що показати туристам. Кожне село воно має свою родзинку, кожне село має свій спадок. Там є відкрита церква, якій 3 століття, пам'ятка архітектури. Там росте дуб, якому 150 років. І в кожному селі є такі речі. Одним з таких пам'ятних місць вважають два старовинних замки – Пнівський і Краснодвір, що просто у середмісті Надвірної. Навіть назва населеного пункту пішла від прислуги, яка жила навколо цього замку, тобто на дворі. Але тепер фортеця радше нагадує руїни. Ми бачили, що воно кожного дня руйнується. І ми навіть порівнюючи фотографії кількох сусідніх років, бачили, що ми непоправно його втрачаємо. І це стало таким поштовхом для того, щоб треба вже і зараз щось робити. Вежа та шмат стіни – все, що залишилося від замку Краснодвору. Цю споруду звели ще у 16 столітті. Науковці певні, нею володіли магнати Куропатви, які служили польським королям. Вони охороняли давній торговельний шлях із Карпатських гір. Тож заради порятунку історичної спадщини активісти торік створили клуб «Замок Краснодвір». І самотужки узялися за відновлення будівлі. Аби відтворити автентичність замку, волонтери та студенти проводять розкопки. Дорогий кожен знайдений камінець. Траплялися навіть монети. Найбільш рання монета, яка була тут знайдена ще в 2009 році, це монета така вона напівсрібна, білон, тобто сплав із лігатурою шведського короля Густава II, який правив з 1621 по 1632 роки. Але для того, щоб історичну пам'ятку відновити, кажуть місцеві, потрібно ще багато зусиль і грошей. Бюджет проєкту – 720 тисяч гривень. За цю суму хочуть розробити проєкт «Візит центру», порядкувати довколишню територію, пошити костюми для театру та зробити промо замку Краснодвір. Тому і подалися на конкурс «Наша громада» у межах програми «USAID Децентралізація приносить кращі результати та ефективність». Почався величезний проект популяризації цього замку. Насправді дуже багато мешканців громади, насправді дуже мало знали про нього. Щоб перетворити звичайну туристичну екскурсію на шоу, тут готові влаштовувати вистави та концерти. Цей театр, де актори будуть інтерпретувати історію міста і розказувати це. У роль магната Миколи Куропатви господаря замку вжився Ігор Гаврилюк. Мені в цьому костюмі дуже комфортно, я себе відчуваю таким власником замку. По проекту тут буде театр їжі і з візит-центру буде перехід підземельний, щоб там можна було зробити різні виставкові зали чи дегустаційні зали. Восени на території Краснодвору організують мистецьку резиденцію. Півсотні дітей із 3 областей малюватимуть, ліпитимуть і робитимуть витинанки. До кінця року планують звести середньовічний будівельний кран. Це буде перший такий об'єкт на території України, який має зацікавити туристів. Ми розуміємо, що навіть приїзд сюди 1000 туристів на 15 хвилин нічого кардинально не змінить. Натомість, запропонувавши якийсь якісний, інший і цікавий культурний продукт, який би утримував людей більше 2-3 годин, буде стимулювати розвиток і збереження не тільки безпосереднього замку, але й стимулювати розвиток підприємництва в життя в місті. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ.